там кажуть, хоу, світ хоу. Дійсно світ. Молоденький. У цій хаті Володимир Лагутін разом із дружиною прожив 40 років. Після пожежі лишилися самі стіни, які важко розпізнати. Ось тут. Навіть вже і не згадаю, що приходжу. А оце пристройка. І отам десь. Ванна. Володимира з дружиною врятували сусіди. Вони почали грюкати у фіртку, кричати, аби тікали. Отут забор у нас був, і отак грохот був такий, що моя дружина сказала, треба тікати. А я ж, тут що, там же бахнуло, не у нас. Виглянуло віконце, а вийшов сюди, відкрив калітку, а тут все горить. Через калітку пройти не можна, все вже. Шахеди росіяни запустили по місту близько 11-ї ночі. Три безпілотники з більш ніж десятка запущених росіянами не вдалося збити. Вони атакували підприємство. Через вибух ємностей стався витік пального на сусідню вулицю. За наявною інформацією, в цій нафтобазі зберігалося близько 3800 тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельно розплавлену масу, тому що паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці. Одночасно на вулиці спалахнули 15 будинків. Вогняна лава котилася вулицею, затікала у подвір'я, підпалювала автівки. Рятувальники 4 години намагалися впоратися із вогнем. У цьому будинку живцем згоріла сім'я з 5 людей – батько з матір'ю та 3 хлопчиків. Наймолодшому ледь виповнилося 10 місяців. За даними поліції, люди опинилися заблоковані вогнем у власному будинку. Намагалися сховатися у ванні та кухні. Они побежала вот туда мазут. Я сразу загорелся, не смотрю. Ванны сидели. Если бы не топливо. А он, видно, муж, видно, хотел выйти в коридор, потому что в коридоре нашли. Ще одне подружжя виявили мертвим у будинку – 65-річну жінку та 66-річного чоловіка, який був прикутий до ліжка. Усі тіла через їхній стан будуть впізнавати за ДНК. Просто з осередків полум'я пожежникам вдалося врятувати 4 людей, серед яких дитина та ще близько 50 евакуйованих. У нас наразі відселено біля 50 людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. Один резервуар ще повністю заповнений там паливом. В одній зі шкіл міста влада відкрила штаб збору та видачі гуманітарної допомоги, адже усі врятовані лишилися ні з чим. Найбільше зараз потрібні будівельні матеріали, одяг та засоби гігієни. Оксана Нечепоренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал. 4 керовані авіабомби скинули росіяни на Сумщину. Атакували близько 11 години, повідомляє обласна військова адміністрація. КАБи влучили по території Дружбівської громади Шосткинського району. Пошкодили житлові будинки, приміщення пожежної частини та будівлю підприємства. Попередньо постраждалих немає. Окупанти перекидають на Куп'янський напрямок свої резерви. Ними намагаються заповнити великі втрати. Про це в ефірі каналу «Ми, Україна» повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ. Зі слів Іллі Євлаша, ворог хоче захопити Синьківку та вийти на Куп'янськ. Тому загарбники регулярно там штурмують. Втрати противника там досить великі, вони в рази перевищують наші втрати. І ці фортифікаційні споруди та тактика проявлення оперативної майстерності нашими командирами, вони всі разом дають перевагу над ворогом. Ворог продовжує бездумно перекидати свої підрозділи «Штормзет». Окрім того, також застосовує свої мотопіхотні підрозділи під прикриттям артилерії, дронів. Він намагається рухатися вперед. Франція передасть Україні десятки артилерійських систем «Цезар» та снарядів до них. Про це повідомив Володимир Зеленський після телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном. Вироблення та передання техніки Україні обговорювали у межах коаліції артилерії, яку створили Сполучені Штати та Франція. Володимир Зеленський наголосив на основних потребах війська – дронах, артилерії, снарядах, засобах радіоелектронної боротьби та системах ППО.
Крім того, президенти обговорили деталі безпекової угоди у межах Вільнюсської декларації Великої Сімки. Канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрівся із президентом США. У Білому домі лідери обговорили військову допомогу Україні та іншим союзникам. Джо Байден слів не добирав, заявив, слабкість Конгресу США нагадує злочинну недбалість. Зі схваленням допомоги Україні зволікати більше не можна. Олаф Шольц натомість був стриманішим, висловив занепокоєння затримками постачання допомоги Києву. Додав, що без належного забезпечення Збройним силам України забракне сил стримати Росію. Конгрес має ухвалити безпековий пакет вже зараз. Члени нашої палати представників поки не досить охочі. Сподіваюся, що це просто політика, ніж реальність. Зокрема, фінансування для України, щоб допомогти їй продовжувати боротьбу проти жорстокої агресії Росії. Але я хочу ще раз подякувати вам, канцлере, за ваше лідерство і хоробрість, за те, що ви спромоглися зробити те, що вважалося неможливим. Німеччина готова збільшити свою безпекову підтримку, але ми сподіваємося, що і Палата представників Конгресу США ухвалить відповідне рішення про надання необхідної допомоги. Тому що без підтримки Сполучених Штатів та європейських держав Україна не матиме шансу захистити свою країну. Конфронтація на десятиліття. Генсек НАТО закликав готуватися до тривалого протистояння з Росією. Про це Єнс Столтенберг розповів німецьким медіа. Попередив про ризики перемоги Росії в війні проти України, оскільки агресія Кремля може перекинутися на територію Альянсу. Нині від дій Путіна не застрахований ніхто, вважає генсек. Тож ворожу агресію варто попередити вже зараз. Насамперед, надалі підтримувати Україну. Постачати необхідне озброєння та боєприпаси, а також розвивати військовий потенціал НАТО, зокрема промислові потужності, щоб швидше виробляти обладнання та снаряди у мирні та воєнні часи. Один пункт пропуску на польсько-українському кордоні розблокували. Про це розповіли у Державній прикордонній службі. Польські фермери розблокували КПП «Медика Шегині». Аграрії проводили там чергову акцію протесту, вимагаючи обмежити ввезення українських продуктів. Через пункт пропуску уже відновили рух ваговозів. За даними Держприкордонслужби, оформлення та пропуск транспортних засобів в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі. Напередодні польські фермери блокували 3 КПП на кордоні з Україною. Майже 1500 фур були заблоковані. Акції протесту відбуваються по всій Польщі. Фермери обурені також реформою екологічного законодавства. Вона передбачає зміни у сільському господарстві задля збереження екології. І фермери кажуть, для їхньої галузі ці нововведення вбивчі. Мільйони мешканців планети знову вітають одне одного з Новим роком. Це святкування за китайським календарем. Саме 10 лютого офіційно розпочався рік зеленого дерев'яного дракона. Він не 2024, а 4721. А у Китаї та інших східноазійських державах розпочалися пишні святкування. Гонконг провів святковий парад. Сотні учасників танцювали на мальовничих платформах, святкували і показували яскраві шоу-програми. Фінальною точкою параду стала гавань Вікторія. У китайській культурі цей Новий рік – головне свято року. Святкування тривають 15 днів. Люди намагаються провести цей час із родиною. Рік дракона вважається украй успішним роком, аби народити дитину. На думку батьків, тоді вона успадкує ті якості, які символізує дракон. Це сила, влада і успіх. Ми зібралися, аби зустріти рік Луна. У китайській культурі лун люди зазвичай називають їх драконами, символізує благородство, успіх і життєву силу. Це буде рік сприятливих можливостей і великих благословень розміром із дракона для всіх нас.